для створення цієї короткометражки рівненський школяр Яків Гумінський використав унікальну техніку макової анімації. Хлопець відзняв 1000 окремих кадрів та об'єднав їх ось у таке відео. 14-річний режисер вже другий рік поспіль бере участь в загальноміському відеоконкурсі «Моє рівне». Каже, цього разу над трихвилинним роликом працював цілий тиждень. Завдяки нестандартному підходу хлопець виборов друге місце. Розсипаний мак на столі білому і по ньому якщо засипаний повністю маком чорний фон, забираючи мак, появляється білий. Протягом літа рівняни надсилали організаторам різні короткометражки про наш обласний центр. Потім кожен охочий міг проголосувати за найкращу роботу у соцмережах. Цьогоріч конкурс зібрав лише 12 учасників, у 2,5 рази менше, ніж торік. Організатори цим не переймаються, адже, кажуть, стрічки стали різноманітнішими. З нагоди дня міста їх показували у парку Шевченка, а під час фестивалю «Поліська Січ» – у текстильнику. Якщо минулого року робіт було дуже-дуже багато і не всі з них ми могли навіть в парку показати на заключній нашій частині покази робіт на зеленій естраді, то сьогодні цьогорічні роботи, вони всі заслуговують на те, щоб мешканці Рівного їх побачили. Найкращою ж роботою визнано фільм Віктора Булиги, оператор Валерій Мартинюк, «Рівне крізь призму часу 2». Тут наш нинішній обласний центр автор порівнює з містом 80-річної давнини. Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінутись ще раз. До речі, цей фільм вже не вперше визнають найкращим. Так, у вересні він переміг на Волинському фестивалі «Вітрила пригод». Незважаючи на те, що там було багато учасників із Луцька і журі з Волинської області, але наш фільм там отримав перше місце. І зараз він потрапив в журі міжнародного фестивалю, який носить назву «Internet Short Festival», відібрало цей фільм у фінал. Переможці отримали статуетки слонів, створені художником Анатолієм Мартиненко. Окрім того, творцям найкращого відео спонсори урочисто вручили планшет. Ми завжди говоримо про те, що треба виховувати підростаюче покоління в дусі патріотизму. Що починається патріотизм? Із любові до власної домівки, до власного міста. Наступного року організатори хочуть зробити конкурс загальнообласним. Глядачі зможуть побачити на відео не лише життя рівнян, а й жителів інших населених пунктів краю. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».